я зайнята. Всього кілька секунд і вже порушено три правила етикету. Гучна мелодія, невхідний дзвінок, вона заважає іншим. Груба відповідь без привітання і прощання. І попередження, на які не звертаємо уваги. Це дитячий простір, і ми продовжуємо розкривати усі секрети етикету. Сучасний світ без онлайн-спілкування уявити важко, тож не дивно, що з'явився нетикет. Такий собі гібрид двох слів – етикету і нету – інтернету. Хто придумав його, сказати важко. Однак ці правила хорошого тону допоможуть комфортно спілкуватися між собою, не порушуючи кордони співрозмовників. Ввічливість – основа основ не лише при живому спілкуванні, а й онлайн. Не забувай про це. Лови 5 актуальних секретів етикету. Перше. Режим у літаку або без звуку ідеально підходить для шкільного закладу або бібліотеки. Не хвилюйся, нічого нового в соцмережах не станеться. Всі ж бо на навчанні. Друге. Переписку веди грамотно і змістовно. Усе це можна написати одним повідомленням, а не дрібнити його. І навіщо кричати капслоками чи знаками оклику? При переписці співрозмовник не бачить твоїх емоцій, тому використовуй смайлики, але не зловживай ними. Двокрапка, дефіс та дужка. Результат – обличчя з посмішкою або сумним виразом. Саме ця комбінація символів і стала першим смайликом, який використав у 1982 році професор психології Скотт Фалман. Зараз смайлики, стікери, емодзі та емотикони стали невід'ємною частиною нашого життя. Ігнорування цього інструменту спілкування може сприйматися як грубість і злість. Найпопулярнішим у світі смайликом є обличчя зі сльозами радості. За ним іде усміхнене лице з серцем та смайл, що плаче. Так, у Viber написала, що напишу в Telegram, Instagram, WhatsApp, а в месенджері вона є. Не відправляй одне повідомлення одразу у всі соцмережі. Узгодь найзручніший спосіб зв'язку. І це третє правило. Ок, обирай інсту. Ха-ха-ха, який мем прикольний. Переслати. О, і цей класний. Відправити. Ого, вводять локдаун. Школи закривають. Поширити. Правило четверте. Не ділися усім, що бачиш в мережі, а особливо неперевіреною інформацією. Якомога менше демонструй своє життя в соцмережах. Уявляй, що це всі бачать. Навіть те, що ти пишеш у приватні повідомлення. І нарешті п'яте. Не відзначай людей в постах без їхньої на те згоди. Мішка Теді, можна я виставлю це відео в Інстаграм і відмічу вас? Вас нема в інсті? Ех, щаслива ви людина! Ой, тварина! Пам'ятай, ніякі соцмережі не замінять живого спілкування! Па-па! Привіт, мам! Я маю кілька вільних хвилин перед англійською. Поговоримо? Ще одне важливе правило. При зустрічі відкладіть телефон, адже для вас важлива людина, яка сидить поруч, а не стрічка в Фейсбуці. Да, нормально більш-менше, ще була контрольна зустріч. А, просто лінь була.